Мальовниче селище Ладижинка на Черкащині. В цьому великому та на перший погляд затишному будинку мешкає 14-річна дівчинка Вероніка. Живе вона з матір'ю Ольгою, якій 50. От тільки в їхньому домі панує справжнє пекло для обох. Рівно 9 років тому життя родини розділилося на до і після. Тоді мати дізналася про свій страшний діагноз. Вже 3 роки жінка прикута до ліжка. При обстеженні у мене в 2011 році знайшли онкологію. Мені в Києві зробили операцію. Все важке господарство одразу лягло на тендітні плечі маленької школярки. Це просто жах. Дівчинці доводиться виконувати роботу, з якою нині впорається не кожен дорослий. Навіть топити піч і рубати дрова. О, іноді мені приходиться рубати дрова, щоб обігріти хату. Тому що в мене немає нікого з дорослих, і я сама можу з цим впоратися. Вона і варить, і прибирає, і в магазин ходить, і в аптеку ходить. Замість безтурботного дитинства та розваг з однолітками, Вероніка взяла на себе тяжкі обов'язки. Їй тоді було всього 11. Зараз їй 14 років, але життя без змін. Прання, прибирання, миття посуду та робота на кухні. Я допомагаю мамі. Щас ми будемо варити картоплю. І так практично цілодобово, ще й встигає навчатися. Треба розтопити в хаті, тому що мама лежить тільки під одіялом і в футболочці. Це просто шок, але причиною скаліченого дитинства стала байдужість місцевих чиновників. Прикута до ліжка Ольга зверталася до соціальної служби, аби допомогли її сім'ї і надали соціального працівника. Втім, жінці відмовили. Край цинізму, але ті, хто виніс таке рішення, живуть пліч-опліч в одному селі з хворою жінкою і переконують, що вперше чують про її потребу. А крім малої Вероніки, кажуть, жінка має 3 повнолітніх дітей, то вони хай і допомагають. По догляду вдома, соцпослуга така, яка є дійсно на даний час, дається людям одиноким. Або якщо є діти, які пенсійного віку. Це перевага таким людям дається. А так як в неї вона є багатодітна сім'я, є 3 повнолітніх дітей, які можуть здійснювати догляд за матір'ю і надавати їй допомогу. Якби вона звернулася, що чи потрібно, чи інвалідний візочок, чи що, в нас насчет цього немає проблем. Але, як бачимо, в сім'ї Ольги проблем не перелічити. Її повнолітні діти всі за кордоном на заробітках і надсилають онкохворій матері гроші на недешеві ліки. По факту ж жінка живе тільки з неповнолітньою дочкою, тому, на думку юристів, вона має повне право на соціальну допомогу. Дана категорія людей, вони мають право отримати соціальну допомогу, є передбачено законом, в незалежності від того, чи мають вони повнолітніх дітей, чи не мають. У них заводиться відповідна справа, вони реєструються, призначається відповідний соціальний працівник, який має надавати їм певну допомогу. Але чиновники й далі сидять у своїх кабінетах і чекають, поки смертельно хвора і прикута до ліжка жінка якось звернеться до них із черговим проханням. Зате небайдужі мешканці вже почали допомагати сім'ї, в якій через черствість дорослих виросла юна дівчинка-героїня.